Ну що, прийшла пора, виорюємо город. Туди закидали трошечки добрив. Оце таке. Овка в полі, трактор дир-дир-дир. Наш незамінний помічник. Сьогодні дощик. Але вже треба виорювати, бо вже скоро холодав. Вже сьогодні, так, оце сьогодні, 4 листопада. Оце таке, бо ще треба посадити чесничок, цибульку. Ось яке там трошечки зелене, це наша ця гірпичка посходила. Те, що ми там садили, теж добриво. Оце такі. Ко-ко-ко-ко-ко. Іду ввечері закривати курочок. Ми так з Ігорем чергуємося. Раз він, раз я. Тут все так складно в нас, бо вони почали вилазити, і ми їх почали отак закривати. Заходимо. Трохи болото. Взяв. Заходьте, заходьте. Йдемо спати. Пішли. Пішли. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Яйки є? Є яйки? Є. Візьму одненьке, добре? Опа. Дякую, курочки. Дякую. Тільки заходьте назад. Заходьте, заходьте. Де кіпішуйте. Все, добраніч. Па-па. Добраніч, до ранку. Оп. Отак. Тепер тут по болоту. Ай! І назад закриває. Ніхто не заходив. Ось так. Ніч на дворі. Отак. Хоча це тільки 5 вечора. Але вже темно. Всім па-па. Всім привіт з Медвина Гурманного. Дивіться, які у нас грибочки з фаршем. Печеріть. І отака кров'яночка на сніданок. Класно. Дякуємо Наташі за таку смакоту. Ми вже пробували її. Другий етап. Викладаємо натертий сир з сметанкою, з майонезом на наші грибочки. І знову в духовку на декілька хвилин, щоб воно розплавилося. Смакота буде. Так, от готові наші грибочки. Ось так він виглядає в розрізі. Як вам? Кому сподобалось, ставте лайк. Слухайте, відкрили липовий компот з апельсинками. Бачите, ми такий от закривали. Ну така смакота, рекомендуємо. Так, на слідчий рік зробимо більше, зай, да? Ну, дуже... Виберемо, який нам сподобався. Так, дуже смачно. Ми ще зробили з лимоном. І ще буде з м'яткою. А цей з апельсином. Ну, дуже смачно і корисно, я так думаю. Що воно корисно, бо це ж липка. О, лайк. А сьогодні у нас ось таке блюдо. Це м'ясний рулетик в лаваші. Таке от блюдо. Всім привіт! Я їздила у відрядження на Чернігівщину. І ось
по дорозі. Бачите, що знайшла? Шуткую. Купила. Купила отакі гарненькі польські грибочки. Такі. Люди не бояться в ліс ходити, хоча ага. Там і була війна, окупація. У людей там через хату нема. Нема двора, нема хат, але є гриби. Помогла, купила в них. Так таке.